що німець наші танки забрав, наші самоліти забрав, предателів багатько появилося. І німець прийшов. Ну, я пам'ятаю, коли голова сільради виступав, каже, ну так, якщо ми не зможемо одійти, і якщо ви попадете під окупацію, смотріть, щоб німецькі сапоги не лизали. Вернемося, загонимо в Магадан, в Оркуту або в на Соловки. Це я запам'ятав. Значить, а говорили, що німці з рогами, а в їх же ото такі каски, що... Ага. Ага. А люди бояться, що зустрічати. Уже чують, що танки йде, і невеликі танки йде, такі, як ото тому. В Одесі на іспуг стоїть у парку, ні, називається. Просто трактор обшитий броньою, і пушка маленька, 45-ка пушка. Німці. Батько не так, батько ж з Фінської, з Польської прийшов, батько ж знає, що таке війна і все то. Ой, Василь, що буде, Боже мой. А вони йдуть і співають, німці, йдуть співають. А вони ж кабани женуть, що ж голова колгоспу подарив, і я вже так. Ну, говорить, і кабани заберуть. А ні, розступилися, все то. Пригнали додому кабани. Коли літучка. З літучки вилазить німець, чисто по-українськи. Що ви боїтеся зустрічати нашу доблесну армію, переможною, під руководством нашого великого фюрера, і руку витягнув, хай Гітлер. А люди так дивляться, дурачок чи що, ми вас не трогаємо, ми вас освобождаємо. Нічого не бійте. І бачу, там вийшов дядько, там. А їде артилерія. А я придивився на ту артилерію. Я ж у колгоспі робив, знаю ж, які в нас посторонки робили. З коноплі сукали, віровки. Ото коняку чухає і кров видно. А це я подивився, шестеро коней пушку тягнуть. Я подивився, на кожній шлеї написано «Made in USA». Вони снабжали. Ну і так війна кончилася, він, не тільки я там був молодий такий, як я, багато було хлопців. Говорить, ну хлопчики, поїдьте домой. Так я так зрадів. А батька призвали у нестроєвую часть, в 43-му році. Не дивилися. Польовий воєнкомат був і без врачів прийом був. А тільки так дивилися, я хорошо запомнив. Значить, такі столи пороблені з свіжих досок, карти розложені. І от мого сусіда якраз визвали, якраз ми, я батька привіз, якраз сусіда, Мадрішко Сергій, почому ви не в армії? Та я больний за цього, а голова сільради, який в 41-му році йшов на фронт, так з військами він і прийшов. І вже за ніч він узнав, хто що робив при німцях. А він говорить, цей Даниченко його фамілія, голова сільради, каже, а в 42-му році ти їздив у Білорусі, уничтожав партизан, уничтожав, ти не був больний? А цей воєнний офіцер, такий красивий, на їх одежі, такий голубий брюк, кітеля з орденами, сюди. Там другого школу Микола, ви почому не в армії? Та я був в армії, да, попав у плечі, та він бистро накаже, а який полк, такий-то командир полка, такий-то. Нет, этот полк в окружении не был. Сюда. И что вы думаете, через неделю пришли повестки, их всех расстреляли. Здравствуйте. Как здоровечко? Ничего? Помаленько. Да. Бегаю. Бегайте, что дає вам здоровье. Куди ви надо забирать? Дом є, собачка гавкає. В армію брати. Куди брати? На фронт. Запівай! Ой, журавко, журавко. Ой, журавко, журавко, це ж така, мій тез співав. І ще й тез теж співав. Чому ти
плачеш так жалко. А як мені не плакать, як так високо літать. Упав камням та ой лежить. Така ж висота, упав камням та й лежить. Там ми в Чехословакії стояли, часть наша, край села, там лісок такий був, і там стояли. А ми були молодіші, 18 років. Та й послав нас командир часті нашої, послати хорошо, вибрати місце, де коло ріки, щоб можна було солдатам помитися, по портянки помити, там ноги. О. І, і ставимо таку віху, що ми тут нагодимося, щоб не шукали. Та й получилося, що посідали ми у холодку такого за селом, може, з полкілометра за селом Чехословакії. А це? А в мене велосипед спустив, бо нам велосипеди подавали. Їдьте попереді, вибирайте місце, де... І, ну що ж робити, клеїть нема чим, а ми втрох були. Бондаренко Іван Касянович і Гончаренко Віктор. І Матюшенко, я Матюшенко, втрох. Ой, Боже. А і велосипеди лежать наші збоку, а ми під холодком. Тут десь не візьмись, село тако ззаді осталося, може, з полкілометра. Ми по дорозі так прямо на Берлін. Ну що, будеш йти? Хлопці питають, чи нема з чим їхати в тебе? Трах-бах! Діде якась панінка йде у цей, у село це. Хлопці кажуть, Павло, біжи, забери велосипед. Куди вона їде? Там повно солдат у селі, вона їде туди. Устав я пішов. Стой, пані. А вона стала, та «Цо, пан?» Кажу, «Пані, дай ровер». «Ні, а в мене дамський хороший велосипед, тільки заклеїть камеру там». Да. «Пан, солдат, русський так не робить!» По-чехословацьки, да. Не робить. Кажу, знаєш що, дітко, робить, не робить, ну, надо. 148-й мінометний полк, 127-мм. Пішли до Венгрії. 6 чоловік, розчет, подносчики, заряджаючи і стріляючи. Ой, хороший мінамет. Дуже хороший. У вас є бойові награди? Головне, що від фронту далеко, кілометри 4 примерно, де фронт стоїть, от, у тилу.
і він б'є. Так. Кидаєш міну в ствол, о, береш, той подає тобі один, а ті підносяться, шукають по машинам, у німців валяються снаряди.